Сильні опади на Закарпатті спричинили суттєве підняття рівні води на річках. Навіть невеличкі гірські потічки перетворились на бурхливі та стрімкі потоки. Та, на щастя, шкоди селянам вони цього разу не принесли. На що здатна велика вода, жителі Рахівщини знають не щуток. Під час великих повеней річки та потічки підтоплювали обістя та розмивали дороги. Та цього разу все обійшлося без значних втрат. Пані Марія каже, вода у місцевому потічку за ніч значно піднялась та затопило валило у її дворі. Дерев'яну діжку, за допомогою якої жінка робить вовняні ковдри по тутешньому ліжники. В ній течія обертає виріб, надаючи відповідної щільності. Вода тут зазвичай прозора, як сльоза. Затопило дощ. Ну, затопив, то все. Треба очистити цю воду, треба пробирати, кидати тут мусор, що відтепливе згори. Та, на щастя, з берегів місцевих потічків вода не вийшла. Так само обійшла стороною біда й тих селян, що живуть вздовж найбільшої річки Закарпаття. В середньому на 2 метри піднялась вода і в річці Тиса. В місті Рахів пік паводку спостерігався о 12-й годині. Після опівдня вода почала поступово спадати. Традиційно з підняттям рівня води течія понесла й весь непотріб, що накопичився на берегах. Десь на метр, може, піднялася, може і більше. Текло все, весь бруд. Я навіть дивувалася, звідки ля, скільки може бруду на Тисі бути. Коробки, пластикові мішки, все пливло. Колоди, от як зараз, ну зараз вже менше. А то буквально десь з години 8-ї, як дощ вже почав припинятися, тоді у нас почалося тут. До критичних позначок вода не дійшла, та місцевих добряче налякала. Хоч опади і припинились, люди продовжують бути насторожі. Адже найбільш дощовий місяць осені ще попереду, а стихія зазвичай приходить несподівано.